5, 4, 3, 2, 1!85 атлетів беруть участь у благодійному забігу «Біжимо заради перемоги» у Хмельницькому. Це і професійні спортсмени, і просто любителі біга з Хмельницького, Одеси, Запоріжжя, Миколаєва, Житомира, Львова віком від 18 до 45 років. Спортсмени біжать одну з двох запропонованих дистанцій. Дистанції спортсмени біжать 5 кілометрів та 10 кілометрів. Тому десь 50% це тих бігунів, які постійно беруть участь, та 50% це саме представники IT-компаній. Учасник Житомира Любомир Боруцький на дистанції 5 кілометрів фінішував після хмельничанина Івана Чорного та був другим. Він розповідає, працює в IT-компанії і 7 років займається бігом щодня для гарної форми і самопочуття. Робота сидяча, а весь інший час треба щось робити, щоб добре себе почувати. Дізнався на сайті, там є сайт, всі пробіги, а приїхав на машині просто. Ну, вихідний свій. У мене був рекорд 16:40, а сьогодні там 18 вийшло. Серед жінок на цій дистанції перемогла хмельничанка Каріна Яструб. Друге місце посідає Сніжана Кріль з Хмельницького, яка розповідає, раніше займалася спортом професійно, тепер, коли дозволяє робочий графік, тричі на тиждень. Професійно займалася легкою атлетикою, виконала норматив кандидата в майстри спорту. От, і потім закінчила спортивну кар'єру, але зараз підтримую своє тіло, свій дух. І любов до бігу. На дистанції 10 кілометрів перемогли хмельничани Олександр Воздінський та Анна Петрук. Усі учасники під час реєстрації донатили 500 чи 700 гривень, залежно від протяжності дистанції, на безпілотники для ЗСУ. Сніжана Кріль каже про розмір донату. Ні, не завеликий. Я рахую, що завдяки тим хлопцям, які зараз на фронті, ми тут зможемо спокійно жити. І отак бігати. Усі учасники, незалежно від місця на фініші, отримували медалі фінішерів, фінішний та стартові пакети від спонсорів, каже Тетяна Аскерова. Скільки грошей зібрали на цьому забігу, каже, ще не підраховували, але всі зібрані кошти віддадуть волонтерам на виготовлення безпілотників. Більше 10 тисяч гривень. Нам потрібно підрахувати повну суму, яку ми зібрали, і скільки дронів з цих грошей ми можемо виготовити. За її словами, це був перший такий забіг заради перемоги, організований їхньою громадською організацією. Світлана Поробок, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.